Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. І сьогодні гість нашої студії Олександр Вячеславович Білоус, перший заступник прокурора Миколаївської області, радник юстиції. Я вас вітаю. Доброго вечора. Протягом найближчих 25 приблизно хвилин ми будемо говорити на актуальні питання, трошки пізніше, яка саме сфера відповідальності є у нашого сьогоднішнього гостя. І якщо у вас будуть запитання до нашого гостя, будь ласка, телефонуйте 76-92-42. Телефон ви бачитимете періодично на екранах. Пам'ятайте, що часу не так багато, і якщо запитання є, телефонуйте. Отже, будь ласка, по-перше, треба з вами познайомитися, де ви працювали раніше, в яких напрямках, ну і потім до того, чим займаєтесь зараз на цій посаді. Ще раз доброго вечора. До того, як бути призначеним першим заступником прокурора Миколаївської області, я працював в Генеральній прокуратурі, в управлінні представництва інтересів держави і громадянина в суді, заступником начальника управління. Ну і, власне, зараз основний напрямок на теперішній посаді співпадає з тим, до чого я займався в Генеральній прокуратурі. Крім досвіду роботи в Генеральній прокуратурі, у мене є досвід роботи в секретаріаті президента України і в Міністерстві юстиції, і в органах юстиції. Знову-таки, це було пов'язано з представництвом інтересів відповідних органів в судах. В прокуратурі Миколаївської області одним з основних напрямків якраз є представництво інтересів держави в суді, раніше і громадянина, але у зв'язку з змінами до Конституції прокуратура вже не буде здійснювати представництво інтересів громадянина окремих категорій в суді, лише закінчить ті провадження, які вже були відкриті за позовами, пред'явлені до набуття чинності змін до Конституції України. Крім того, це напрямки ювенальної юстиції, що стосується кримінальних проваджень щодо неповнолітніх, і так само представництво у справах, які стосуються діяльності органів освіти, тощо, те, що зачіпає інтереси неповнолітніх. Ну і крім того, це управління підтримування державного обвинувачення в суді, зараз згідно з змінами до Конституції, це публічне обвинувачення, проте відповідні зміни до процесуальних документів та закон прокуратури не внесені, воно ще залишається називатися державне обвинувачення, але будемо звикати вже до нової назви, це публічне підтримання публічного обвинувачення в суді. Основна функція, яка покладається Конституцією на органи прокуратури. Ви згадали про те, що працювали, крім прокурорських органів, навіть в адміністрації президента. Прокуратура – це саме та сфера, саме те місце, де ви мріяли працювати? Для мене це був виклик після 2014 року, прийнявши активну участь у подіях на Майдані Незалежності, як громадський активіст у зв'язку з перервою в роботі на державній службі. Після цього мені було запропоновано працювати в органах прокуратури, зокрема в Генеральній прокуратурі, по напрямку представництва в судах. Тому що, власне, в організаційному пакеті реформ я входив у групи по реформуванню судового законодавства, по реформуванню діяльності органів правопорядку, тощо, ну, під час подій на Майдані займав активну участь у відстоюванні прав осіб, які притягалися незаконно до відповідальності. Ну і за прикладом, досить критикувати треба робити самому, а не тільки критикувати. Я сприйняв це як власний виклик для того, щоб, ну, варто вже долучитися до наведення порядку. Тому я погодився на цю пропозицію. Рішення було для мене непростим. Це не можна сказати мрією, це обов'язок перед державою, який я взяв для себе. З Миколаївщиною раніше були знайомі? Під час навчання в Києво-Могилянській академії приймав участь в змаганнях з плавання з університетом Могили, який тоді ще був Петра Могили, який тоді ще був філіалом Києво-Могилянської академії. Наразі це повноцінний навчальний заклад самостійний. І принагідно зустрівши ректора, який колись вітав мене студентом ще як учасника змагань, було дуже приємно його зустріти вже зараз. Ну, тоді ваші враження, можливо, вважати, що можна вважати, що це перші враження про область. Ну і в тому числі щодо кількості обсягів правопорушень, їх напрямків. На жаль, як вже
озвучував і прокурор області, і заступник прокурора області в попередніх ефірах, рівень злочинності за останній час дуже зріс і в порівнянні з попередніми періодами, ну і відповідно в загальному рівні по державі. На жаль, це злочини якраз проти особи і злочини щодо власності. Багато в чому це пов'язано якраз з законом Савченка, коли особи звільнилися з місця відбування покарань і кількість рецидивів збільшилася. Загальні тенденції, вже озвучили, це якраз злочини проти власності, злочини проти особи. Хуліганські, ми бачили резонансні ті, які відбувалися в Миколаєві, справа Кривоозерські, те, що неприємні факти, ми своєчасно на них реагуємо, притягаємо винних до відповідальності. За ті три квартали, які минули, і звітність, нам вдалося за 3 місяці, поки перебуваємо в Миколаєві, покращити цей показник, але, на жаль, в загальній картині по країні все одно Миколаївська область в одних з лідерів. Принаймні, першочергові заходи нам вдається здійснити. Крім кримінального напрямку, є ще й напрямок представництва, загальні тенденції. Ми збільшили кількість позовів наразі щодо повернення земель рекреаційного призначення. Особливу увагу приділяємо цього питанню, як то було доручено генеральним прокурором під час представлення прокурора в області. І закцентували свою увагу якраз щодо земель Коблево. Всім добре відомі події щодо оренди пляжу, фактично всієї піщаної частини Коблевського курорту, який був переданий в оренду за мізерними цінами на дуже довгий тривалий час. При цьому одночасно були передані курортна зона і Коблево, і Рибаківка, однак суди зайняли позицію, що в одному випадку по Рибаківці це було незаконно, а по Коблеву, що це було законно. В один день приймалися 2 розпорядження облдержадміністрації. Наразі встановлені факти порушення цього умов користування. Це, нагадайте, в якому році? Це 2000... Десь 7-й чи... Мені зараз важко точно сказати, в якому році приймалося розпорядження. Це десь 7-8 рік ніби. Наразі встановлені факти незаконного використання цих земельних ділянок, цієї земельної ділянки. Нами пред'явлений позов про розірвання цього договору, оскільки умови його не виконуються. В тому числі одна з підстав – це встановлення капітальних споруд на території цієї земельної ділянки. Виїздом на місце ми дивилися, разом з нами виїжджав Юрій Бірюков, в Фейсбуці це дуже активно показував, в якому стані ця ділянка, що на ній знаходяться, є капітальні споруди, що просто неможливо в рекреаційній зоні. По-перше, це землі лісу, а по-друге, море зовсім поруч. Зовсім-зовсім поруч. Тобто порушується законодавство і лісове, і водне. Тому ми зосередилися на поверненні цих земельних ділянок. Крім того, не тільки те, що стосується підприємства, якому було надано в оренду ця земельна ділянка, а інші, кому були видалені в користування земельні ділянки з порушенням лісового та водного законодавства. Наскільки я розумію, в таких випадках, коли це явно протирічить законодавству, тут мав би, в принципі, бути ланцюжок і корупційних дій відповідних. Не просто хтось комусь, можливо, заплатив в суді, але паралельно виділяється, оформлюється документація, дуже багато дозволів і тому потрібних. Чи є можливість таким от чином розплутати такі справи, тому що там дійсно дуже серйозні, напевно, гроші крутилися і багато людей задіяних було? Про серйозні гроші ви абсолютно вірно зазначаєте, тому що тільки з липня місяця, це час, коли був призначений новий прокурор області, нам заявлено 88 позовів на загальну суму понад 87,5 мільйонів гривень щодо земель площею понад 700 гектарів.
З них це 73 позови щодо повернення рекреаційних територій узбережжя Чорного моря площею 49 гектарів та вартістю 71 мільйон гривень. З приводу притягнення винних до відповідальності, перший аспект ускладнення притягнення до відповідальності, що, як правило, це колегіальне рішення про надання цих земельних ділянок в користування. Місцевими радами? Сільською радою, так. Тому, відповідно, притягнути сільську раду колективно – це проблематично. Щодо інших осіб, є зареєстровані кримінальні провадження, тривають слідчі дії. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо показати результати цих кримінальних проваджень. З приводу корупційної складової, як правило, ці земельні ділянки, які виділялися, тут є і рік, і два, і три, і чотири, і п'ять років тому. Ми маємо проблематику з відновленням строку позовної давності щодо доведення, що органам було, не було відомо поза межами строку позовної давності, і доводимо це в суді для того, щоб наші позови були задоволені. Однак інша сторона цього строку – це за такими строками вже важко доводити корупційну складову вчинення такого злочину, як ми бачимо по тим резонансним кримінальним провадженням останніх тижнів щодо затримання осіб у зв'язку з отриманням неправомірної вигоди. Таке, як правило, відбувається одночасно, да? Відбувається контроль за вчиненням такого злочину, і, відповідно, можна особу притягнути до відповідальності. Коли минув рік, коли минув два, три, вже доводити отримання неправомірної вигоди такою особою дуже важко. Тому тут більше йде мова про зловживання службовим становищем, можливо, про шахрайство, в кожному випадку необхідно кваліфікувати дії окремо, але доводити от корупційне отримання неправомірної вигоди складно. Я хочу нагадати нашим глядачам, якщо маєте запитання до нашого гостя, телефонуйте, часу все менше. 76-92-42, номер студії. Ви згадали Рибаківку, так само один з клондайків подібних. Невже там не залишилось таких випадків проблемних по землі? Скажу вам так, і Рибаківка, і Коблево наразі опрацьовуються нами наступним чином. Роздруковані карти цих територій. Ми почали зліва направо від розмежування з Одеською областю. Навіть є проблеми з тим, що органи влади Одеської області виділяли земельні ділянки, ті, які територіально знаходяться в Миколаївській області. Це так звана проблематика, ми вже починаємо розуміти місцеву термінологію, молдавський регіон, там, де та частина, там, де не могли визначитися, власне, де тут Одеська область, чи більше це Миколаївська область. Зараз ми з'ясовуємо конкретну межу, відповідними органами нам надається інформація, і будемо вирішувати щодо законності дії нашої сусідньої органів влади нашої сусідньої області. Щодо відпрацьовано, я вже зазначив, це 73 позови щодо повернення рекреаційних територій узбережжя Чорного моря. Більшість з них – це дійсно Коблево. І після того, коли ми завершимо з усіма земельними ділянками на території Коблево, ми перейдемо вправо, це буде Рибаківка. Мапа вже розроблена відповідно і готуються матеріали для визначення, чи дотримані у нас строки звернення до суду, тому що дуже часто у зв'язку з тим, що нас забрали загальний нагляд, нас обмежили судовою практикою в понятті строк звернення до суду, нам важко відстоювати тезу, що нам це не було відомо, маючи тоді ще давно загальний нагляд. Судді кажуть, у вас був загальний нагляд, ви все це мали бачити. І в кожному разі нам необхідно доводити, що ми це не знали, і звертатися до суду. Ну, повертаючись знову до цієї найбільш, можливо, масштабної резонансної справи по Коблевому, що може бути далі? Які дії прокуратури і чи реально повернути їх? Дії наші принципові ці землі і чітко визначені. Ми вимагаємо розірвання цього договору,
відповідно повернення земельної ділянки, а також знесення всіх об'єктів, які там були збудовані незаконно. У нас якраз з'явився дзвіночок від глядача. Послухаємо, будь ласка. Добрий вечір. Доброго вечора. Вам відома ситуація на заводі «Океан»? Якщо відома, то як ви могли допустити воров і бандитів, які воровали всі ці роки цей «Океан», і вони знову прийшли до влади? Роботи нам не дають. Долги по зарплаті не виплачують. Опять все урізають, сокращають і нас виганяють. Це нормально, скажіть, будь ласка? Скільки можна судитися, скільки можна жалоби писати? Ми що, в кам'яному віці живемо, в кінці концов? Спасибо. Спасибо. Я не впевнений, що це ваша тема, але тема дуже болюча. Я спробую відповісти. Ну, я думаю, що завод був доведений до того стану, в якому він зараз перебуває, в тому числі до стану банкрутства попередніми власниками. І основним бенефіціарієм цих власників, прізвище його дуже добре відоме в цьому регіоні. З приводу, скільки це буде тривати, ну, є процедура банкрутства, вона виписана в законі. І відбувається, органи прокуратури приймають участь в цьому розгляді, ми, відповідно, користуємося. Я перепрошую, там трошки змінилася ситуація не так давно, можливо, ви не відстежували безпосередньо. Ми відстежуємо, я зараз її прокоментую. Так, про судове рішення Печерського районного суду, який судове рішення Печерського районного суду, воно, ну, він не перервав. Це два паралельних процеси, є процес банкрутства, є кримінальне провадження, яке здійснюється Генеральною прокуратурою. Прокуратура Миколаївської області кримінального досудового слідства в цьому кримінальному провадженні не здійснюється, воно здійснюється Генеральною прокуратурою. Слідчим було внесене клопотання про накладення арешту до Печерського районного суду, воно було задоволено. Далі слідчі дії тривають. Ну, більше, я думаю, питання стосувалося не законності рішення суду, законності дій слідчого. Питання стосувалося економічної діяльності підприємства, яке собі знатував, ворита, бандити повернулися і не дають працювати. Да? Я так думаю, що... Це, напевно, мала на увазі того, хто повернувся після рішення Печерського суду. Я тут не можу прокоментувати, це слідство здійснює Генеральна прокуратура, я навпаки сподіваюся, що буде наведений порядок у діяльності цього підприємства у зв'язку з розслідуванням цього кримінального провадження. Дякую, маємо ще дзвіночок, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. І простите, що це не по вашій темі. Доброго вечора. Це теж стосується 61-го заводу. Імені 61-го комунара. Там вже півтора года директора міняються. А зарплату-то люди не платять. Ну, це що, жить і лечиться, і діти, і все. Ну, хто відповідає за це все? Мушу вам сказати, що є у нас спеціалізована військова прокуратура, і, відповідно, зазначений завод, оскільки у нього є спеціальне призначення, якраз підпадає під сферу дії цієї прокуратури, і прокуратура Миколаївської області якраз не має стосунку до цього. При цьому ж з повідомлень засобів масової інформації, ну, ви знаєте, що вже 2 дні, як змінився керівник цього підприємства, можливо, це призведе до покращення ситуації, і він зможе організувати виплату заробітної плати. На жаль, прокуратура Миколаївської області в цій ситуації вплинути на цю ситуацію ніяким чином не може, тому що це не є компетенція прокуратури області. Там від оборонпрома все залежить, тим більше вам. Поки немає дзвіночка, наче, бо так, ще трошки часу у нас залишилось, хвилин десь 6-7, орієнтовно. У сфері земельних порушень у земельному законодавстві є і порушення в сільськогосподарській сфері. Ви теж цим займаєтесь, наскільки я зрозумів, трошки докладніше про це. Так, ну, як я вже зазначав, вже за цей квартал приділено 8 позов щодо земель сільськогосподарського призначення площею 649 гектар. Ну, до прикладу, один з цих позовів – це 428 гектар в Баштанській місцевої прокуратури. Він був скерований до суду, у зв'язку з чим, що особа для здійснення особистого фермерського господарства звернулася для надання і такої земельної ділянки. А одразу після отримання таких земель в оренду ці громадянин надав їх користування приватному підприємству, керівником якого він сам і є. Ми вважаємо такі дії
незаконними, і тому відповідно звернулися до суду для того, щоб повернути значну земельну ділянку. Ну, є факти ще й незаконного використання земельних ділянок, коли вони фактично засіюються без надання їх користування. Ми також жорстко реагуємо на такі випадки, реєструємо кримінальні провадження і здійснюємо досудове розслідування в таких випадках. Трошки до загальних тем, поки є час. Реформа судової системи торкається безпосередньо і вашої структури. Як би ви зараз охарактеризували, на якій стадії, що планується зробити, ну і мета основна? Так, як добре відомо, набули чинності зміни до Конституції щодо якраз судової системи. Вони торкнулися і органів прокуратури, перш за все, це зміна назви «Підтримання державного обвинувачення» на «Підтримання публічного обвинувачення». По-друге, це якраз здійснення представницької діяльності, що прокурор здійснює представництво інтересів держави в суді у виключних випадках. Наразі в Верховній Раді в законі України про прокуратуру ці випадки визначені. В разі, коли орган не вживає достатніх заходів для захисту інтересів держави щодо звернення до суду, прокуратура в такому випадку має право звернутися до суду. Принаймні, зараз триває дискусія в парламенті щодо внесення змін. Є два законопроекти щодо цих питань. Один урізає об'єм повноважень прокуратури, інший, я би не сказав, що він їх розширяє, він деталізує. В цілому відбувається теоретична дискусія, що нібито за представництвом інтересів держави в суді стоїть так званий загальний нагляд. Вважаю це інформаційним мемом, ніякого загального нагляду за представництвом інтересів держави в суді немає. Ніхто не здійснюється перевіркою всього, що тільки можна, як це було за старою редакцією закону. Виключно в межах, визначених статтєю 23 про прокуратуру, визначається, чи звертається орган до суду. Якщо не звертається, то орган прокуратури йде самостійно. Це стосується, наприклад, коли рішенням суду визнається право власності на якийсь незаконно збудований об'єкт. Без відповідної дозвільної документації будується об'єкт, приймається рішення суду про визнання права власності за нібито підрядником. І більше ніхто це рішення суду не оскаржує. Потім громадяни починають говорити, як такі будинки замість двох виростають 10 поверхів, і має хтось ж вчинити дії для того, щоб припинити це беззаконня. От в цьому випадку вступають органи прокуратури з представницькими повноваженнями, мають право оскаржити таке рішення суду, якщо воно було незаконне. Таких випадків дуже багато. Представницька функція є надзвичайно корисною в цьому випадку для відстоювання інтересів держави, але вона чітко регламентована, вузька, і за нею немає ніякого прихованого нібито загального нагляду. Крім того, щодо реформи органів судової системи, слід зазначити, що вже переходимо знову на трирівневу систему. Будуть існувати суди апеляційної інстанції місцеві і Верховний суд, до складу якого будуть входити касаційні суди, відповідно, за напрямками спеціалізації. Вводиться в дію Вища рада правосуддя, визначається порядок призначення судді на посаду новий. Я думаю, засоби масової інформації громадяни багато чули вже про це. Власне, те, що стосувалося органів прокуратури, це якраз зміна назви і публічне обвинувачення, і стосовно органів представництва у виключних випадках. У нас залишається буквально 2 хвилини, постараємось скластися. Як ми з'ясували до ефіру, до початку ви брали участь у міжнародних усіляких заходах, в тому числі і бували в Європі, в європейських країнах, у Страсбурзі, з метою, наскільки я розумію, вивчення досвіду європейських країн і якось використання його тут. От як би ви оцінили, наскільки ми готові до використання цього досвіду, що нам заважає його впровадити? Абсолютно готові. Під час візиту до Страсбургу європейські партнери запрошують нас, це Рада Європи,
щодо обміну досвідом, яким чином запроваджуються реформи, ті, які Рада Європи узгоджує прийняття їх шляхом європейських інституцій, діяльності Венеціанської комісії з нашими центральними органами влади, і вже яким чином вони реалізуються на місцях. І відповідно, був запрошений до Страсбургу, ми обмінювалися думками, як відбуваються реформи судово-правоохоронних органів. Це відбувається в рамках програми Східного партнерства. Можу вам запевнити, що рівень реформ, які наразі відбуваються в Україні серед країн Східного партнерства, ми посідаємо перші місця за показниками тої порівняльної таблички щодо прозорості призначення суддів, щодо незалежності органів судової влади, щодо діяльності органів суддівського самоврядування тощо. Після завершення цього візиту і повернення на Миколаївщину, обговоривши з колективом, ми вирішили встановити на прокуратурі області прапор Ради Європи. Хочу підкреслити, що це прапор Ради Європи, як символ дотримання органами прокуратури Миколаївської області загально визнаних світових принципів, визначених в Загальній декларації прав людини, тому що якраз прийняття України до Ради Європи є наслідком приєднання до конвенції про права людини, і в зв'язку з чим почав працювати європейський Україна, громадяни України отримали право на звернення до Європейського суду з прав людини. Колектив прокуратури стверджує, що він поділяє ці принципи і застосовує їх у своїй діяльності. Я вам дуже дякую. Ну, ви таким чином взяли на себе підвищені зобов'язання. Отже, звичайно, будете тримати. Дякую за участь у сьогоднішній передачі. Побачимось в ефірі. Дякую, до побачення.